Приветствую всех на моем канале. В ремонте микроволновка Samsung. Сейчас покажу, що яка проблема з нею. Так. Втикаємо в розеточку. Так, бачимо, що вроде би напряження працює. Короче, гудить вона страшно. Що аж світ просідає. Так що будемо розбирати, дивитися, що там з силовою частю. Зараз скроємо і подивимося. Зараз ще раз клацну. Бачимо, гудить вона неестественно. І світ також присідає. Тобто трансформатор в нагрузку паша добряче. Так, пацани, коротше, розібрав я мікроволновку. Зараз покажу, що треба робити, як робити діагностику даної цієї силової частини. Множителя цього напряження, магнітрона і трансформатора. Я вже тут все відключив. Так, прибор включаємо звукові прозвонки. Бачите, да? Так, і для початку міряємо оці контакти. Звенить, це нормально. Це нить накала для подогріву. Тепер один щуп ставимо на корпус, а другим перевіряємо на контактах. Нормально, ніде нічого. Каже про те, що оцей проходний конденсатор не пробитий. Так, тепер трансформатор. Беремо теж до маси, касаємося. І отут є у нас виход вторичної мотки високовольтний. Тут должно бути, в моєму випадку, тут 183 Ома. Це нормально. Предохранитель, оце ось, бачите? Дзвонимо його. Він йде у нас на високовольтний конденсатор. Звенить нормально. Предохранитель цілий. Провіряємо конденсатор. Конденсатор перед тим, як мірять, пацани, отверткою так до маси і обов'язково розряджаємо. Взагалі перед тим, як лізти сюди, техніку безпечності соблюдаємо, тому що тут високе напряження, конденсатор може бути оставатися остаточний заряд і може стукнути дуже добряче. Так, коротше, перевіряємо, міряємо між контактами. Ось. І бачимо, що він у нас, коротше, конденсатор у нас пробитий. Бачите? Ось. Ось є високовольтний діод. Він нормальний, тобто не пробитий. Ну, щоб його перевірити, це треба один кінець, за допомогою лабораторного блока питання. Тобто питання на нього подавати і вольтметром міряти, подивитися. І потім міняти полярність, перевернути діод. І там должно там бути якесь напряження. Тобто в одну сторону должен пропускати напряження, а в другу сторону він не должен пропускати, або пропускати невеличке напряження. Тобто якесь обратне напряження може бути в таких діодах. Тобто в нашому випадку цьому конденсатору високовольтному каюк. Бачимо, що він у нас пробитий. Зараз позвоню владельцю цієї мікроволновки. Питаю, чи согласний на ремонтувати, чи согласний він на заміну конденсатора цього. І потім продовжимо. Так, пацани, коротше, позвонив я клієнту. Він дав добро на ремонт, так що буде міняти. Конденсатор у мене є такий. Ось він такий. От. Кстати, ємкость може бути. У них там і 1 мікрофарад, і 1,1, і 0,95, і 0,85. Тобто у мене отакий. Якщо там буде 1 мікрофарад, це нічого страшного, вона працювати буде. Може, тобто, це якби воно впливає, звісно, на мощність самого магнітрона, тому що чим більше ємкость, тим більше він зможе енергії в собі накопити. Тобто будемо ставити отакий все. Ось новенький, все, як положено. Новий новісінький. Даже мухи на ньому не чпокались, так що все буде хорошо. Витягуємо той, там його, щоб витащити, достатньо відкрутити там винтик. Оцю петлю зняти і він вилізе. Тобто тут проблем немає. Нічого паяти не треба. Міняємо, коротше, ставляємо оцей і будемо перевіряти. Оце все не знімати, щоб туди добрати. У мене така є длинна отверточка. І отак ось ми його прямо через це відкручуємо. Зняв я цей конденсатор. Кстати, ємкость у нього теж 0,95 мікрофарад. Видно вам, не видно, тут все воно написано. Напряження у них, по-моєму, там 2000 вольт. Так що буде якраз те, що треба. Якщо там трошки відрізняється, так що якщо у вас, допустим, там стоїть, допустим, 0,95, а у вас є 1 мікрофарад. І ви, заказувати, ставляйте сміло і все буде працювати. Так що, звісно, якщо є у вас 0,95 і 0,95, то, звісно, це хорошо. А якщо там одиничка, або, допустим, у вас там стояла одиничка, а у вас 0,95, то ставляйте і все буде працювати чітко. Я вам чесно кажу. Предохранитель подивлюся, що предохранитель наш не сработав. А воно, дивіться, тут уже що. Пружинка гаташа. Короче, предохранитель теж під заміну.
пацани, ось припаяв новий предохранитель. Так, ось місто оцього модного. Так, все, конденсатор наш на місці. Зараз собираємо, ставлю і буде працювати. Все, пацани, собрав я мікроволновку. Ось вода, холодна повністю. Так, зараз ставлю. І будемо перевіряти. Так, он давай. Сколько? Так, виставимо. Минутку. Минутку. Так, старт. Чуємо, що наша мікроволновочка вже не гудить. Работає, естественний її звук роботи. Подивимося, як вона працює, гріє вона чи не гріє. Так, зараз сталося считані секундочки. Так, відкриваємо і смотрим. Бачимо, пар йде. Дуже хорошо видно. Вода гаряченька, палець не втримаєш за минуту. Одним словом, пацани, такий був, ну, як для тих людей, які розбираються в ремонтах даної техніки, то це не сложний ремонт. Ну, а для починаючих, звісно, це буде хороші знання будуть хороші. Так, винуваті були в даній проблемі конденсатор високовольтний. Ну і для того, щоб було все нормально, поміняв я цей предохранитель. Видать, там нить вже перегоріла, вони взяли ту пружинку, розтягнули і зробили таке ось уродство. Тобто, якщо б ще помучили б її, при такій несправності могли спалити трансформатор. Ну, коротше, ремонт би був би економічно неоправдан. Все, спасибо за внимание. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте лайки і все. Це мирного неба. І до слідчого відосика.